О 7:45 в Києві відбувся жахливий злочин. Вбито брутально відомого журналіста, мого доброго знайомого Павла Шеремета, людину, який є талановитим журналістом, справжньою особистістю, справжнім патріотом, який в Україні знайшов другу батьківщину. І з моєї точки зору був зразком справжнього, відповідального, публічного, відкритого журналіста. Я безумовно висловлюю найщиріші співчуття рідним, близьким, Альоні Притулі. І хочу сказати, що в ці важкі часи ми поруч. Мені здається, що це зроблено з єдиною метою – дестабілізувати ситуацію в країні, можливо, напередодні інших подій. І я вимагаю створення оперативної групи. Хоча прошу вас особисто цю групу очолити. Юрій Віталійович, Василь Сергійович, відрядити найкращих процесуальних керівників і слідчих, найкращих оперативників. І це справа нашої честі – вжити всі заходи для того, щоб в найкоротші терміни цей злочин було розкрито. Мова йдеться не лише про честь поліції, про честь прокуратури, про честь Служби безпеки України, йдеться про честь країни. Друге. Я переговорив з нашими партнерами і з посольством Сполучених Штатів Америки, попросив допомоги для того, щоб до слідчої оперативної групи були залучені експерти ФБР, які мають свої унікальні дослідження по вибухотехніці. І друга позиція, ми конче зацікавлені в тому, щоб розслідування відбувалося максимально прозоро. Я доручив міністру закордонних справ зв'язатися з нашими партнерами з Євросоюзу і, базуючись на документах про правову допомогу, запросити до співпраці і наших партнерів з Євросоюзу. Не виключати жодної версії. Мы не исключаем все версии. Тоже дестабилизация страны, ситуация в стране, тоже умышленное убийство для того, чтобы опять раскачивать ситуацию, в том числе в Украине. Я буду общаться лично с экспертами, с группой ФБР. У нас есть представители в Украине, у нас очень тесное сотрудничество с ним. І я буду лично вести діло. Ми розглядаємо, крім версії вбивства по професійній діяльності журналіста, також і можливість версії про дестабілізацію ситуації в центрі столиці.